Оновлювати електротранспорт Тернополя необхідно якнайшвидше. В іншому випадку нинішні тролейбуси довго не працюватимуть, розповідають в управлінні транспорту та зв'язку Тернопільської міської ради. Заміна існуючих старих на повністю нові машини не по кишені міському бюджету, адже абсолютно новий трьохдверний тролейбус вітчизняного виробництва вартує приблизно 2 мільйони 100 тисяч гривень. Тому вирішили оновлювати автопарк чеськими тролейбусами. Не новими, проте після капітального ремонту. Одна чеська машина разом з доставкою до Тернополя коштує 250 тисяч гривень. Капітальний ремонт в Чехії проводиться не так, як в нас. Там вимірюється товщина металу, там вимірюється ця якість фарби і все інші речі, і по відношенню до безпеки, бо тому що це електротранспорт, ну, надто серйозно. І я вважаю, що як вони до нас приходять, то це чуть не так, як можна прирівняти до наших нових вітчизняного виробництва. І якщо ціна є суттєво різною, якщо новий наш коштує 2 мільйони 100 тисяч, так, трьохдверний, і дати, наприклад, 230 тисяч, майже різничка, будемо казати, в комфорті, в якості невеличка, і по надійності обслуговування, і довголіттю їхнього експлуатації, то я вважаю, що це надзвичайно є позитивне, надто позитивне рішення в такий фінансово-економічний скрутний час для держави, і не тільки. До 21 вересня у Тернополі з'явиться ще два тролейбуси чеського виробництва, а вже в листопаді влада міста планує придбати ще 5 трьохдверних чеських машин. Ми мусимо йти тим шляхом, по якому ми маємо можливості йти, а не, наприклад, замість того, що ми можемо замінити 30 одиниць на комфортний транспорт, ну, нехай він трошечки старший, натомість, якби ми могли тільки 2-3 замінити. Правильне рішення є, щоб поміняти оцей весь фізично-морально старілий електротранспорт на транспорт, який є сьогодні, ми вважаємо, що він є комфортнішим, безпечнішим, надійнішим. Тому це рішення є правильне. І я думаю, що наші пасажири, коли будуть бачити до кінця року заміну десь таких 10 одиниць, вони будуть відчувати, що це дійсно є рішення правильне і комфортніше для них. Сьогодні тернопільськими дорогами курсує 50 тролейбусів. До кінця 2015 року весь електротранспорт планують оновити.